Свято День захисника України виникло на хвилі патріотизму, щоб показати можливість, важливість усіх причетних до захисту українських кордонів і державності. Сьогодні вітають тих, хто боронить наш спокій і згадують загиблих за батьківщину. У Палаці творчості дітей та юнацтва Новокудацького району влаштували святковий концерт. Юні таланти привітали військових і віддали їм шану. На адресу захисників України сьогодні лунала незліченна кількість слів подяки. Голова районної міськради Олег Денисенко відзначив вдячними листами матерів, сини яких перебувають строкову службу в лавах Збройних сил України. Це не просто державний, релігіозний праздник, це національний праздник, який об'єднує. Об'єднує всіх, хто відстояв, защищав нашу родину, нашу страну. Це учасники бойових дій, учасники локальних бойових авансів, це, безусловно, учасники АТО, тих, хто йде, хто служить в армії, тих, хто служить. Тому з праздником всім, здоров'я, добробуту родинам вашим, безусловно, всім на мирного неба. Хвилиною мовчання вшанували захисників, які не повернулися з АТО. І хоча ніщо не замінить родинам загиблих, сьогодні і щодня їм висловлюють вдячність і шану. Матері, що оплакують синів, бажають одного. Дуже хочеться, щоб на нашій землі запанував мир і достойні сини були поряд з нами і створювали мирну, сильну державу. На свято запросили і призовників строкової служби. Майбутнім військовим голова районної міськради вручив пам'ятні подарунки. А отець Михаїл, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, благословив юнаків. В даний момент в нашій країні неспокійне час, і я думаю, що прийти на службу з оружием в руках, протистояти неприятелю – це перше діло, яке потрібно зробити. І це достойне уваження, я думаю. У такий день ми бажаємо тільки миру і щоб бойові навички потрібні були тільки для показових виступів. Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.